І так, вітаю вас, мої дорогі друзі, колекціонери, а також мої підписчики і гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді новинка від Нацбанку, яку я сьогодні забрав в Ощадбанці. Це така непопулярна монета серед колекціонерів. Земля-годувальниця в сріблі. Монета з зерною славою. Якщо з зерною славою, в принципі, подивіться я в Ощадбанці, що її дуже мало хто отримав. А чому отримали, потім подивимося по історії, я вам розповім. Так, ну презентуємо нашу монетку взятою стороною. Ось такий ось у нас футлярчик. Монеткою, сертифікатом. Сертифікат срібної пам'яті монети, земля-годувальниця України. От. Це стандартно. От. Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотному монетному дворі Національного банку України. Ось. Так, номінал 10 гривень. Матеріал срібло, як ви бачите. Маса чистоті 31,1 грам, діаметр 38, пруф, тира 4000 штук. Ну і тут пам'ятна монета, присвячена цінності та значення землі-годувальниці, яка за всі часи залишається джерелом життя і матеріальних благ. Давні традиції землеробства знайшли відображення в українській і усній народній творчості. Про землю піклуйся, золотим зерном милуйся, чорна земля біля білий хліб родить. Земля наша мати всіх годує. Так, ось таке слово сказано про нашу рідну земельку. Так, Національний банк України, ну і про монетку. Монетка чому не популярна? Бо вона, в принципі, не дуже гарна. Є дуже багато відео на Ютубі, де показують монети інших країн, де вони дуже такі чудові, гарні, зроблені, присвячені тій же самій тематиці. Тобто, можна було якось на мене, якось більш красиво зробити цю монетку. Ну і такої думки, звісно, інші колекціонери. Просто земля-годувальниця. Ось і тут такі Україна в золоті, зерно в золоті і 10 гривень напис «Герб України 2019 рік». Ось така ось монетка. Ну і давайте про неї короткий огляд. Так, дата введення 20.08.2019 року. Інші монети, номінал 10. Роздрібна ціна по Нацбанку 1196 гривень. В реалії в Ощаді її продають за 1321 гривню. От. Чому так? Тому що на момент, коли її карбувалися, ціна срібла була одна. Коли її випустили, ціна срібла стала інша, тому монета і здорожчалась. Тому і вона не така популярна, бо хто її успів закупити перших, закупили її по ціні 1196, тобто має придбати в Києві. А по всім містам вже вона вийшла в 1300, тобто на 200 гривень дорожче, чим записано. Так, тираж у нас 4000, діаметр 38,6, вага 31,1, якість карбування пруф, латки і зло. Так, гурт у нас гладкий, заглиблено написом сріблом. Так, матеріал, проба, аге. Тут у нас є. Да, є. Знак Нацбанка, аге 925, проба, 31,1 грама. Так, що у нас тут по монеті? Присвячене я вже вам прочитав. Так, землі-годувальниці. Так, на аверсі монети розміщені на тлі рослинного орнаменту малий державний герб.
Так. України праворуч від нього рік карбування монети 2019 та стилізована композиція фігура сіяча, який тримає кошик із золотим зерном, локально позолота. Ліворуч від сіяча вертикальна смуга, що символізує золоте зерно, локально позолота. І ріллята. Вертикальний напис на золотому тлі «Україна», на дзеркальному тлі 10 гривень. Все так просто, без всяких. Так, на реверсі монет розміщена стилізована композиція з соти пташиного польоту. На тлі стилізованої рослини орнаменту зображено орача, який править парою волів. Запряжений у плуг. Ліворуч на дзеркальному тлі вертикальний напис «Земля годуваниця». Це просто, без всяких видумок таких сильних. Ось. Монетка в колекціонерів щось не дуже популярне, наскільки я читав на всяких форумах. Ще раз повторюсь, забирав на Щербаніці, і вона вже вийшла давно, мало хто її забрав. Зараз перевіримо її на вагах. Ось, з ваги запускаємо. Що вона там показує? Нулі. Ложимо нашу монету. Нагадаю, у нас в неї 31,1 грама. Враховуючи капсулу, у нас 38,69 грама. Ну що ж, на цьому будемо завершувати наше відео. З коротким оглядом про монетку. Ось. Більш про неї такого розказувати нема що. Монетка. Хто хоче в колекцію, пишіть в коментарях. Я думаю, домовимось. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока. Бувайте.